Привітулі, мої кітюнечки-кітюни. У мене нема нервів вже. Бляха-муха, що три-три? Это трындец, просто капець, капецький, это нельзя выдержать. Нахера мені цей футбол, нафіг, срався оце, такі нерви. Що, штрафний, чи що це вони бить будуть? Ой, Боже, зараз заб'ють гол четвертий. Не дай Бог. Короче говоря, зараз, якщо до кінця ігри буде счет нічийний, будуть пить пенальті. Ну тоді вже буде багато чого зависить від вратарей. Фух, скільки минути ще осталось? Тільки прийшла і Мессі забив третій гол. Стало 2-3. Потім я розсердилася, плюнула, кажу, ну вас нафіг. Ай-яй-яй-яй. Хто? Головою чуть-чуть не забив на ТП. А ні, це не ТП, промазав. Ой, блін, це трындець просто. Нафіга мені от це треба на старості літ? І я така думаю, все, не буду дивитися, ну його нафіг. Все, 3-2, осталось 7 минут до кінця ігри, вони будуть цей счет держати, все, Аргентина побідила. Тільки подумала, пенальті, представляєте? В общем, зараз 3-3, не знаю, як буде далі. Конечно же, хотілося б все-таки, но не знаю. Не буду загадувати і не буду думати, як буде, так і буде. Це трындец, я не можу, в мене вже нервів нема. Хух, і не знаю, що лучше, щоб чи пенальті били, чи щоб один гол ще забили французи. Фух, я собі тут яблучко приготовила ночної. Даже яблуко не хочу їсти. Не лізе мені пока. Ой. У Зямухи там на поготові стоїть його сам Женьо. Зяма, ти там приготовив собі чарку. Бляха-муха. Аргентина просто так дави. Возле ворот все время. Возле ворот. Ох, а Месі, это вообще, это якийсь чорт, а не ребенок. Він просто фур, пуля, якась пуля. Неуправляємий. 98 голов за зборник забив. Я там вам говорила в прошлом влогі, що щось чула, що в нього щось. Оказується, це він, йому 35 лет, і він уже не буде грати за зборну. Що, как би, такий возраст уже... Вот тільки що в этом. Ну, не тільки що, а коментатор сказав. Сейчас заб'є. Бляха! Блін, чуть не забив, кицюні, это трындец. Що, пенальті буде? Да ні. Ой, божечки. Фух. Нельзя выдержать. Взям яблочко пока. Немножко отвлечься. Брова! Ой, китюньки, это нельзя выдержать. Может выпить 100 грамм, чи что мне делать? Я уже не знаю. ПП показывают. Сейчас листом. Вообще, конечно, это... Настолько інтересна ігра, сказали, що такої ігри очень давно не було в фіналі. Все. Бляха-муха, і ще пенальті тепер пережити надо, йопсіль твій дропсіль. А що, зараз прям бить будуть? Ну що, вони не віддохнуть даже, такого бути не може. Якихось 5-10 минут буде перерива, напевно. Чи ні? Фух. Вы представляете, какое сейчас напряжение на стадионе? Это там, наверное, у всех до такой степени повышенное вот это вот сердцебиение, что выскакивает из груди просто все. Сама переживаю за себя, я за себя. Каже 4. А може аргентинцы твои срани выиграют?
Це він так спеціально говорить, щоб зглазить. Це тебе твої зараз 4-3 будуть заб'ю. Он, кстати, президент Франції присутствує. Там є аргентинський президент, чи хто в них там? Да, вот это да. Вот это игра, я понимаю. Он чуєте, що каже? Напевно, уйде в історію цей матч. Все, я зараз поки виключусь. Будуть бить, починати пенальті, включусь. Наверну свій карманний удар. Перший гол забив ПП. Ну, почали французи забивати. І по статистиці сказав коментатор, що ті, хто починає перші забивати пенальті, ну, хто перший починає, то обично проігрують. Бляха. Ах, вратарі вгадав направлення, ну не успів вихватити. Він другого хотів пригати. Блін. Що, кіцюні? Уви і ах, но Аргентина чемпіон. Побіждає сильніший, і в этом случае сильнейшим оказався аргентинський состав команди. Вот так от. І знаєте, заслужено. Заслужено, хоча я боліла за французов, но не забить пенальті, мимо ворот даже ударив. Одне діло, коли один м'яч поймав аргентинський вратар, я говорила, що дуже буде багато зависить від вратарів. От він виручив свою команду і одне очко приніс. А другий, взагалі, гол мимо ворот пробив. Ну, якийсь там молоденький совершенно ігрок. Я розумію, що у них впереді ще не один чемпіонат міра, тому що команда молода, в принципі, у них. Но... Но. Не знаю, що сказати. Поздравляю Аргентину. Що тут можна сказати? Вони оказались сильніше. Ну, по крайній мірі, в пенальті підготовленість свою професіональну аргентинці показали во всій красі. От і все. А французи обосрались, називається. Благодаря своєму вот этому вот ігроку. Фух. Ну да ладно. Переживем, как говорится. Не самое страшное в жизни. На следующем чемпионате мира Украина будет чемпионом. А то будет сенсация. Ладно, китюньки, все тоді. Целую, люблю ваш Целион. Все равно все будет добре. Я це знаю.